Ранок добрий, я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини станом на 7 годину. Мене звати Ольга Зас. Двоє українських військових були поранені минулої доби. Російські найманці 8 разів порушували режим тиші. Застосували заборонену зброю, гатили з мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Там противник обстріляв наші позиції поблизу 5 населених пунктів. Відсьогодні діятимуть обмеження на перетин лінії розмежування у Донецькій та Луганській областях. Тимчасові обмеження запроваджують на контрольних пунктах в'їзду-виїзду в районі проведення операції об'єднаних сил. Зокрема, на підконтрольну уряду територію не пускатимуть осіб, що не мають постійної реєстрації місця проживання, а також іноземців та осіб без громадянства. При цьому пропуск вказаних категорій людей у зворотньому напрямку здійснюватимуть без обмежень. Водночас на окуповані території не випускатимуть українців, які зареєстровані на підконтрольній Києву території. В евакуйованих з Італії українців коронавірусу не виявили. Про це повідомили в МОЗ. Експрес-тест на COVID-19 зробили в аеропорту Бориспіль. Усі тести показали негативний результат. Ті, хто повернувся, зобов'язалися самоізолюватися на 14 днів. Нагадаю, напередодні до України з Італії евакуювали 123 людини. По наших земляків спорядили спецрейс, що мав забрати тих, хто не міг повернутися додому через закриті кордони зі Словенією. Серед евакуйованих двоє іноземців, які мають дозвіл на постійне проживання в Україні. Відсьогодні в Одесі та Львові зупинили роботу всі об'єкти загального користування, крім продуктових магазинів та аптек. Про це повідомляють у міських радах. Нагадаю, в Чернівецькій області з 14 березня впроваджено надзвичайний стан. Закрити магазини, обмежити переміщення людей усередині країни та заборонити зібрання більше 10 осіб одночасно, закликає міністр охорони здоров'я Ілля Ємець. У своєму зверненні він пропонує дозволити працювати лише аптекам і продуктовим крамницям. Нагадаю, Україна з 12 березня на карантині, з вівторка буде закритий кордон. Чого чекати далі, дізнавалася Лариса Зубенко. 3 підтверджених випадки захворювання в Україні порівняно із 150 тисячами у світі. Здавалося б, цифра поки що невелика. Та в Україні вже вжито превентивних заходів для боротьби з пандемією. Тимчасово закрити з 00 годин 00 хвилин 17 березня 2020 року до 3 квітня 2020 року пункти пропуску через державний кордон для міжнародного пасажирського повітряного сполучення. Крім здійснення перевезень осіб з метою забезпечення захисту національних інтересів або у зв'язку з виконанням міжнародних зобов'язань, а також представників дипломатичних установ та гуманітарних місій. Виїхати іноземцям з території України можна буде після 17 березня. А от торгівлю та вантажні сполучення поки що не скасовують. Натомість обіцяють ретельно стежити за проведенням дезінфекційних заходів. У нас відбувається постійна дезінфекція на громадському транспорті, те, що стосується Міністерства інфраструктури, це в першу чергу всі літаки, навіть ті, і вже ці заходи відбувалися, зараз вони ще більш ретельно відбуваються. Те ж саме стосується міст скупчення людей, це залізничні вокзали, залізничні потяги. Заручниками ситуації поки що залишаються тисячі наших співвітчизників, які не виїхали з-за кордону. Наприклад, Італія – друга у світі країна, яка найбільше постраждала від поширення нового коронавірусу. В Італії проживає чверть мільйона українців, а от кількість заробітчан – ще більша. Словенія закрила коротше, транзит із-за того, що Венгрія закрила транзит. І сказали словени, якщо Венгрія відкриває для вас транзит, тоді ми вас відпускаємо. І скільки днів ви знаходитесь в такій ситуації? Вже 4 сутки. За 4 сутки вже закінчилась їда. Купити просто невозможно їду. Магазини поки що, ну, сьогодні закриті. Вчора були відкриті, але купити дуже складно. На тепер в Україні у 12 пацієнтів є підозра на коронавірус. І поки вакцини від COVID-19 немає, лікарі рекомендують дотримуватися елементарних правил гігієни. Мити руки після відвідання громадських місць, мати при собі дезінфектор та за можливості уникати місць великого скупчення людей. Лариса Зубенко, телеканал Інтер.
На карантині Європа. Польща, Данія, Чехія, Естонія та інші закривають кордони. В Іспанії оголосили надзвичайний стан. В Австрії заборонили збиратися групами більше 5 осіб. У Німеччині зачинили усі клуби і бари. А у Франції ще й ресторани, натомість не скасували муніципальні вибори. Як живуть європейські країни, що найбільше потерпіли від вірусу, розкаже Тетяна Лугунова. Іспанія. Понад 6 тисяч хворих. Країна йде на карантин. Дозволено вийти в супермаркет за продуктами, збігати до аптеки і, якщо немає можливості працювати дистанційно, піти на роботу. Усе решта – табу. Україні закрито все. Навчальні заклади, музеї, кінотеатри, бари і ресторани під забороною і поїздки Іспанією. Надзвичайний стан запроваджений на всій території країни і триватиме 15 днів. У разі необхідності його буде продовжено з узгодою парламенту. За кілька годин після цього виступу іспанський прем'єр заявив, що найближчі дні проведе в самоізоляції. У дружини політика діагностували коронавірус. Італія. Більш як 20 тисяч хворих. Люди виходять на балкони і оплесками дякують медичним працівникам. Країна на карантині вже майже тиждень, але зупинити поширення хвороби не вдається. Лікарні Італії переповнені. Система охорони здоров'я на межі колапсу. Щоб прийняти всіх пацієнтів, біля медзакладів почали встановлювати намети. Люди, які приходять до нас, бояться, тому що вони потрапляють не в традиційну лікарню. Намет їх жахає. І, звісно, люди лякаються, якщо в них діагностують коронавірус. Спершу ми повинні їх заспокоїти, а вже потім пояснити, як діяти далі. Німеччина. Понад 4,5 тисячі хворих. Ще не карантин, але вже є спроби обмежити соціальні контакти. В країні закривають школи, кінотеатри, музеї, спортивні студії. А людей просять не влаштовувати вечірок, не ходити в гості і не провідувати літніх родичів. А от у Франції там на сотню менше хворих, ніж у Німеччині. Ресторани, а також кафе і торговельні центри вже закрили. Закриті школи. Французам радять відкласти поїздки країною. Ми просимо компанії з понеділка перевести якомога більше людей на дистанційний режим роботи, щоб вони могли залишатися вдома. А от муніципальні вибори у Франції чомусь не скасували. Тільки попросили виборців приходити зі своїми ручками і забезпечили дільниці антисептиками. Тетяна Лугунова, Павло Лисин. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Мексиці пропонують палицею розбити свої страхи перед коронавірусом. Там виготовляють піньяти у вигляді клітини COVID-19. Роблять цю традиційну іграшку з пап'ємаше і наповнюють солодощами та дрібними сувенірами. А потім дозволяють дітям розбити паперову кулю палицями. У Мексиці яскраво прикрашені піньяти – звичний атрибут будь-якого свята. Тепер вже до вже звичних фігур політиків та знаменитостей додався ще й зелений коронавірус. До 15 зросла кількість жертв вибуху на магістральному нафтогоні у передмісті столиці Нігерії. Постраждали кілька десятків місцевих, деякі з них перебувають у тяжкому стані. Причина аварії – людська необачність. Водій вантажівки зачепив газові балони, що стояли поблизу трубопроводу. Потужна вибухова хвиля знесла цілий квартал. Близько 50 житлових будинків зруйновані, з десяток автівок згоріли вщент. Спершу я побачив вогонь, поступово почав підійматися стовп диму, аж потім пролунав вибух. На моїх очах почали руйнуватися будинки. Я ще не бачив руйнацій таких масштабів. Тут поблизу є школа. Кажуть, кілька учнів загинули. Біля берегів Мальти врятували 112 мігрантів з Північної Африки. Їх зняли з човна, що тонув. Серед нелегалів – жінки та діти. Усіх врятованих висадили на берег та провели медогляд. Цьогоріч потік біженців, що намагаються дістатися Європи від берегів Лівії, суттєво зріс. Лише в березні острівна держава прийняла 1500 нелегалів. У НАСА показали, на чому підкорюватимуть місяць. Космічний корабель «Оріон» успішно і дочасно пройшов усі випробування у вакуумній термальній камері. І тепер вирушає на космодром імені Кеннеді у Флориді. Початковий план тестувань був розрахований на 4 місяці, але завдяки тому, що всі системи чудово себе показали, експерименти завершили за 47 днів. Корабель «Оріон» має доставити астронавтів на супутник Землі та назад. Політ запланований на наступний рік. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о 8:00.